представлял Шеремова Леонида Александровича, во час попередних судових засідань. Слухається про те, будь-яких рішень про відсторонення від посади даної особи. Розуміло. Або ж по суті немає. Судових повісток, що на особливо засідання
щодо надання доступу до матеріалів кримінального провадження в порядку статті 292 ще з 20.02.17 року, зареєстрована в ГУ ДФС Київської області зі всіма реєстраційними штампами. Далі, постанова про задоволення клопотання підозри Карамана, подане його захисником адвокатом Некрасом 21 лютого 2018 року. Постанова про задоволення також доступу до матеріалів адвоката Шалімова. Далі, протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення від 12.06.2018 року. Ваша честь, це кримінальне провадження, яке є з сторони обвинувачень, фактично матеріали, які прокурора є, це заява нашого потерпілого Біленко, який тут буде. Я хочу звернути увагу одразу, що це заява, яка подана Біленко в порядку статті 60. Далі, ваша честь, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань в кримінальному провадженні, яке ми зараз розглядаємо, 6474, станом на 11.02.2019 року, ваша честь, цей документ був наданий разом з клопотанням в стороні запису. Станом на 11.02 жодна особа не повідомлена про підозру. Одразу в зв'язку з цим документом хочу звернути увагу про те, що матеріали клопотання, які дані судою додатком, відрізняються від матеріалів, які надані сторони запису і додатком. Це також підстава для того, щоб долучити. Далі, копія ухвали Шевченківського районного суду міста Києва від 24 вересня 2018 року суддя Голуб щодо позиції повідомлення адвоката в особливому порядку про підозру і також витяг з сайту Укрпошти про відстеження поштового відправлення. Ну, ці документи є загалом доступні. Я прошу їх долучити. Копії. Всі підтримуєте, так. Копії є для прокурорів, якщо ви хочете. Не своєчасно подано дану пропозицію, ми навіть не розглядали по суті, вже заперечення своє. Це письмове заперечення на клопотання. Так, так. Ну, мені невідомо ні походження тих документів, які в додатках знаходяться. Ну, називала, прилічила адвокат десяток якихось документів, з якихось кримінальних проваджень, і нічого про це не додатка. Є необхідність вам отримати? Вона буде, вона це десь така є власного доказу, посилалася. Ви виставите свою думку під час розгляду. Ви бажаєте їх отримати? Ні, не бажаю. Ваша думка, ви заперечуєте проти долучення заперечення? Заперечую. Письмове заперечення захисника сідового долучається до цього розгляду. Там ще один захисник казав, що в нього будуть клопотання. Немає? Немає часу. На останок, мабуть, в мене є останні клопотання. Не останні, так? Да? Ну, не останні ще клопотання. Щодо залучення. Ну, перш за все, ми всі прекрасно розуміємо, що перед нами сидить не підозрюваний Шалімов, да, а адвокат. Перш за все, він адвокат. Тому що фактично його статус підозрюваного ще не підтверджується жодним матеріалом. Отже, враховуючи те, що він адвокат, на його діяльність повністю розповсюджується закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. І в рамках цього закону даний мій колега Шалімов, в даному випадку адвокат, якого я є, надавав захист, виконував свою конституційну функцію Караганов Олексію Вікторовичу, 19.02.1975 року народження, у кримінальному провадженні 052. За таким обставином я прошу суд залучити, тому що дуже важливими є документами, що в подальшому я поясню, чому саме, ну, фактично, основне це тиск на адвоката під час здійснення його професійної діяльності. Це оригінал договору про надання правової допомоги від 5.12.2017 року з Караганом. Це витяг з кримінального провадження 052, де Караган Олексій Вікторович є підозрюваним в даному кримінальному провадженні. І одним з документів багато не стало брати з того провадження, тому що фактично ті обставини, що він є адвокат, це основне, що треба підтвердити мені. Це постанова.
справа про задоволення клопотання підозрюваного від 21.02.2018 року, за якою клопотання Карагана, ну, в інтересах якого дії захисник адвокат Шалімов, про людям до доступу до матеріалів було задоволено. Ну і наостанок хочу залучити все ж таки документ, якості. Я вибачаюсь, такий документ тільки що залучався, так? Ні, такий не залучався. Можливо, це інше постанов. Ну і не принципово. 21.02 про задоволення або потрібно. Ага, без питань. Якщо даний документ вже долучався, я не проти, не буду його долучати. І наостанок хочу долучити ухвалу слідчого судді Шевченківського райсуду міста Києва-Бугіль. Від 29.02.2016 року. Чому бажаю залучити? Тому що самі на підставі, ну, по-перше, вона стосується адвоката, а саме мене. Вона відсутня в даному випадку в мотивувальній та резолютивній частині відповідно порядок вручення повідомлення про підозру. Тобто суддя визначив, яким чином вручається, що не вручено, встановив певні факти. Цього судді долучити до вас. Абсолютно вірно. Він задавалення клопотання, він відмовив з цього приводу, що не вручено повідомлення. Чому? Тому що у адвоката є спеціальний статус. Спільна залучення. Я не заперечу, наскільки сторона захисту буде посилатися на ці докази і в подальшому, тому вважаємо це необхідно, щоб дані докази були розпоряджені суду. Не вбачається за можливе. Заступник керівника місцевої прокуратури С.
передбачених Конституцією та законами України. Згідно частини першої статті 5 Закону України про судоустрій та статус суддів, правосуддя в Україні здійснюється виключно судами та відповідно, цитую, до визначених законом процедур судочинства. Згідно з частиною 2 статті 113 КПК України, будь-яка процесуальна дія або сукупність дій під час кримінального провадження мають бути виконані не пізніше граничного строку, визначеного відповідним положенням цього кодексу. Згідно частини першої статті 186 КПК України, клопотання про стосування запобіжного заходу розглядається слідчим суддею не пізніше 72 годин з дня його надходження до суду. Клопотання надійшло до суду і було зареєстровано 15.02.2019 року. Станом на 4.03.2019 року дане клопотання не розглянуто. А відтак, станом на 4.03.2019 року у слідчому суді Вишняк відсутні процесуальні повноваження для розгляду вищезазначеного клопотання. На підставі вищезазначених норм чітко вбачається, що у зв'язку з тим, що на сьогоднішній момент здати подання клопотання до суду для його вирішення по суті минув граничний строк, відведений законом для його вирішення по суті, згідно з частиною 1 статті 5 КПК України, процесуальна дія проводиться, а процесуальне рішення приймається у зазначений строк. В контексті викладеного звертаю увагу суду, що відповідно відповідності до частини 1 статті 5 Закону України про судоустрій і статус суддів, право суддів в Україні здійснюється виключно судами та відповідно до визначених законом процедур судочинства. Виходячи з того, що якщо є строк, і він зазначений в КПК, і встановлений граничний строк, тобто це є строк процесуальних повноважень слідчого судді. В даному випадку, до даного виду клопотань, цей строк зазначений, і він є граничний. Відповідно, є частина 2 статті 19 Конституції України, яка каже про те, що посадова особа зобов'язана діяти лише в спосіб, передбачений законом України. На підставі принципу законності, це один з ключових принципів кримінального процесуального кодексу, я прошу, перше, дотриматися граничних процесуальних строків розгляду даного виклику питання, оскільки саме у слідчого судді Вишняк вже відсутні процесуальні повноваження. І по-друге, повернути клопотання як таке, що на сьогоднішній момент не підлягає розгляду по суті у зв'язку з закінченням граничного встановленого КПК строку. Ваша ціль. Питання, виконуємо. Що строк, який зазначений КПК, а саме 72 години, був додержаний судом, а те, що стане на сьогодні дане клопотання не розглянуто, то воно було відкладено лише для того, щоб забезпечити належний правовий захист підозрюваному Шалімову. Оскільки надавався час для ознайомлення з матеріалами клопотання, а також надавався час для виклику всіх захисників самого Шалімова. Тому ми вважаємо, що дане клопотання не підлягає задоволенню. Яке таке питання має бути вирішено? Мені дуже хороше питання. Прошу всіх стати. Так я прав. Що? Де я не права? Тобто не просто, а не права, а де я не права? Ворог. Це моя група.
Я думаю, что...
вже вже не можемо. Ну, ми написали тільки в судові мості. Я знаком з цим. Я ще не знаю, що
Thank you.
Це додатки вже. Я раньше думала, что я более фотогенична.
Я
питання немає. Там, я впевнений, що кожен відповідь є роз'яснення, силаючись на статтю 303 Кримінального кодексу. Для чого зараз їх долучати в процесі даного питання, я не розумію. Тому уточнена позиція сторони обвинувачення, ми заперечуємо щодо долучення. Шалімову Леоніду Олександровичу з отриманням вимог положень статті 278 Кримінального процесуального кодексу України повідомлено про підозру вчинені вище перерахованих кримінальних правопорушень. Якщо коротко вдатись щодо обставин, за яких вчинені дані кримінальні правопорушення, не буду повторюватися, оскільки більш детально вони викладені в клопотання. Коротко по кожному епізоду щодо кримінального правопорушення передбачено частини першої статті 125, то встановлено, що 12.06.2018 року приблизно 15 годин 30 хвилин адвокат Шалімов разом з адвокатом Некрасовим перебували в коридорі 5-го поверху будівлі апеляційного суду міста Києва. У цей час до адвоката Некрасова підійшла старша слідча Кошаріна для того, щоб вручити йому повідомлення про завершення досудового розслідування. А також прокурор відділу нагляду за дотримання законів органів фіскальної служби Біленко, якого